Відразу два американські космічні кораблі проходять остаточні етапи випробування. Обидва апарати – багаторазові, а от призначення різні. «Оріон» створено для польотів на Місяць та Марс. Його направили на найголовніший тест – до вакуумної камери в Огайо. Там два місяці корабель будуть нагрівати до 300 градусів і охолоджувати до мінус 250. А потім ще півмісяця ламати за допомогою електромагнітного випромінювання. Якщо всі системи Оріона витримують такі знущання, саме цей корабель полетить на місяць. Одночасно американці випробовують інший апарат – пілотований «Дракон» від Ілона Маска. Його вантажний аналог вже літав на МКС. Тепер інженери тестують реактивні системи рятування екіпажу. За їх допомогою пасажирська капсула зможе відділитися від ракети-носія і самостійно сісти на землю, якщо навіть ракета вибухне. Одна з рідкісних приємних звісток про екологію нашої планети надійшла із супутника НАСА «Аура». Цей апарат досліджує атмосферу Землі. За його даними, озонова діра над Антарктидою зменшилася майже вдвічі. Такою вона не була останні 10 років. Вчені вважають, що це результат дії Монреальського протоколу. Цей договір регламентує застосування хлорфторвуглеродів – речовин, які руйнують озоновий шар. Вони містяться в деяких аерозолях, фреонах та пластиках. Озон – газ, що захищає Землю від ультрафіолетового сонячного проміння. Він – триатомний різновид кисню. Руйнування озонового атмосферного шару згубно для всіх живих істот. Водночас дані супутника підтвердили, що людство може консолідуватися навколо глобальних проблем і виправити свої помилки. Автомобіль по землі, його фари в повітрі. Оригінальну конструкцію позашляховика розробили німецькі автоконструктори. Це потужний електричний агрегат, зроблений з алюмінію. Ним можна кермувати, а можна поставити на повний автопілот. Він сам знайде дорогу по GPS і сам розминеться з іншими машинами. Але це вже було. Принципова новинка – фари позашляховика. Вони розташовані не на кузові, а на двох дронах, які летять попереду або позаду, залежно від руху машини. Їх не забризкають калюжі та дощі, не розіб'ють камінці. Вони можуть спрямовувати світлові плями на окремі ями чи інші перешкоди. І нарешті вони не сліплять зустрічні машини. Якщо треба, фари повертаються на базу та кріпляться на звичайні місця. Щоправда, такий автомобіль-авіаносець – лише концепт. Але ідея дуже сподобалася не лише автомобілістам, а й військовим, рятувальникам та навіть астронавтам.